Тор, лепрекон, тролі – їх знають у всьому світі. А як щодо українських міфічних героїв? Наша міфологія дуже багата, але майже забута. Ми вирішили це змінити, тому створили чарівний світ. Ми – це команда однодумців, яка прагне зберегти і популяризувати українську міфологію. За підтримки Українського культурного фонду ми зробили перші кроки. Намалювали яскраві ілюстрації 20 міфічних персонажів, створили 3D-моделі, написали цікаві історії, озвучили їх голосами відомих акторів, розробили мобільний додаток з доповненою реальністю для дітей та їхніх батьків. Також ми запустили YouTube-канал «Чарівний світ ТІВІ» та веб-портал про українську міфологію. І це лише початок. Фільми, комікси, настільні та комп'ютерні ігри, тематичні парки і сувеніри. Тож запрошуємо вас до чарівного світу. Далі буде!